Ужгород поринув у кольорах. На площі Народній містяни прощалися з літом, осипаючи один одного яскравими фарбами холлі. Влаштували тут справжні кольорові бої. Залишитися брудним не боявся ніхто. Забаві раділи як діти, так і дорослі. Це другий раз, коли ми тут, а? І це дуже так звеселяє. Завтра 1 вересня, на 2, дитина в школу йде. Відправляємо в школу. Це дуже круто, це класна бомба. Весело. По крайней мере, я давно такого не бачила, щоб і діти, і взрослі радуються. Бомба вообще круто. За кілька хвилин і площа, і жителі на ній вкрилися всіма кольорами веселки. Так кольорово в Ужгороді з літом прощаються вже третій рік поспіль. Влаштували свято для містян студенти. Традиційно це було придумано ідійськими студентами, але наші організатори «Студентська республіка» за підтримки Закарпатської лігі КВН взяли до уваги і вирішили зробити таке от свято. Я думаю, що сьогоднішній день якраз підходить для такого свята, тому що 1 вересня, діти в школу завтра йдуть, а сьогодні мають таку змогу відірватися. Ужгородці кажуть, провели літо барвисто, тож варто сподіватися, що й осінь потішить теплом. По святкуванню містяни ринули у фонтан.